достойний Миколаївський Майдан. Я до вас звертаюся сьогодні як учасник Революції Гідності, як в Миколаєві, так і в Києві. Я хочу звернутися до вас словами В'ячеслава Максимовича Чорновола. Україна починається з кожного з нас. Тобто Україна починається з тебе. Так говорив герой України В'ячеслав Чорновіл. Я був на Майдані, очолював нічну варту. Понад 90 днів був. Не зімкнув жодного разу очей вночі. Нас постійно лякали зачистками. Ну, це нас, будемо так говорити, підтримувало тримати бойовий дух. Наш Майдан був дуже високо організований. Якщо порівняти з Мурашником, то це як мурашники, які на себе тягнули великі... Тобто ви знаєте, як, що, хто такі мурашники. Отак і на Майдані були люди, вони перемагали самого себе і вірили в себе. І тільки так Майдан прийшов до перемоги. Але я хочу сказати, що в пам'ять загиблих Героїв Небесної Сотні нам треба пам'ятати, що революція продовжується. Вона ще не завершилась. І тому нам треба кожному на своєму місці змінювати своїх ближніх, знайомих, які ще досі не зрозуміли, піднімати той дух, який в нас був на Майдані, вірити в ту перемогу, яку ми вірили і ми перемогли. І тому, як учасник революції, я хочу сказати, що ми переможемо, треба тільки в це вірити. Слава Україні! Героям!